Отже, швиденько подивимося в мікроскоп, що там наварилося напівавтоматом, дріт 0,8 мм, 25 вольт, 15 метрів хвилина подачі, аргон плюс CO2, суміш зварювання. Так, це у нас тонка труба, проварена, початок шва, катет з половини, десь іде щілина, не провар. Корінь не проварений. І нижня деталь, товстіша труба, теж не проварена, десь з половини починається провар, до половини шва, до половини катета. Без мікроскопа оцю тріщину не видно, і цю тріщину теж не дуже видно. Другий чи третій шов в послідовності, тобто температура заготовок стала більша із-за першого шва. Знову ж таки бачимо катет менше деталі проварений вже на більшу глибину, корінь не проварений. І другий катет нижній на товстішій труби теж у нього область непровару коротша, а далі йде провар нормальний і навіть базовий метал добре проплавлений. І третій шов, який був зроблений, це ось цей. Получається у нас, значить, зліва це більш товста труба, її кут, і от видно, що проварено базовий основний метал, потім йде знову ж таки область непровара, тріщина. Це у нас корінь. Великий був зазор, дуже протік метал. І от інша деталь. Добре видно, що вона вся гарно проварена. Тобто торець, він проварився добре. Це ж саме інша частина цього шва. От основна видно, що такий от кривий контур. Це коли метал шва проплавив базовий метал, метал основи деталі. Отут знову ж таки маємо область непровареного шва, не проплавлено базовим металом, корінь і менша деталь, торець добре проплавився. Для порівняння, це у нас шов зроблений покритим електродом, і тут все набагато краще проплавилось, так що навіть не видно, толком не видно, де ж тут була деталь. Здається, оце вона, контур, щось таке. Це у нас самий останній шов в цьому тесті був. Тут коли деталі вже дуже добре прогріті були. От. От такі от тести.